Білочки-космонавти та сніговики. Понад 200 новорічних іграшок середини 20-го століття зібрав колекціонер із Хмельницького Ігор Байдак. Чоловік каже, колекціонувати прикраси розпочав рік тому. За словами Ігоря Байдака, усе розпочалося із придбання іграшки у вигляді ведмедика. Почав того медведику збирати друзів. От, друзі були спочатку, направду, от, вон лежить братик Вовчик зелений, лисичка, білочка, ну такі звірята, да, з лісу. Потім до них приєдналися вже рєпки, сонечка, там космонавтики. Серед усіх іграшок Ігор Байдак має і найулюбленіші. Оці хатинки, в мене вже їх є 4, і от такі космонавтики, от, бачите, земля, дім і космос, да, от поєднання, ну, я їх дуже люблю. Свою колекцію Ігор Байдак презентував на ретро-ялинці у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На наступний рік ялинка буде більша, ми розширимо, зробимо гарне відкриття, запросимо всіх людей. І то вже буде ялинка не Ігора Байдака, то буде ялинка міста Хмельницького і хмельничан, від усіх хмельничан. Мені здається, це круто. Олександра Карпунець, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.